Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Футбольний клуб Криворізького Кривбасу, який перебуває на тренувальному зборі в Іспанії перед спарингом з данським Віборгом, спільно з посольством України провели благодійний аукціон, у ході якого було зібрано 310 тисяч гривень для воїнів Збройних сил України, які конкретно підуть на придбання пікапів підрозділу регбісти ЗСУ, де служать співробітники клубу та ультраскриворістів. В аукціоні взяли участь декілька десятків людей, у тому числі в режимі онлайн. Всього було розіграно 6 унікальних лотів, прапор України з підписами усіх гравців Кривбасу та Юрія Вернедуба, бутси з автографом Романа Зозулі, ігрова футболка чеської Вікторії з підписами усіх футболістів, ексклюзивний майвець Spain 2024 з автографами Деяна Станковича та Юрія Вернедуба, футболка Бренфорда з підписом і побажаннями від сина Девіда Бекхема Ромео, а також унікальна шкатулка, виконана петриківським розписом. Збірна Білорусі по хокею з шайбою не допущена до фінального відбору на Олімпіаду 2026 року, що має відбутися наприкінці серпня, початку вересня поточного. Попередньо вона мала зіграти у групі D зі Словаччиною, Казахстаном та Україною. Швидше всього, четвертою командою стане Угорщина, яка показала найкращий результат серед усіх других збірних на до Олімпіади 2026 на кваліфікації. Натомість Росія ще може туди потрапити, оскільки рейтинг дозволяє їй без відбору пройти до фінальної частини турніру. Питання участі Росії буде розглянуте окремо у лютому чи березні 2025 року. Українська тенісистка Людмила Кичинок з Дніпра разом з латвійкою Оленою Остапенко досить несподівано вже у першому колі зазнали поразки у двох сетах, двічі по 3-6 парного розряду тенісного турніру у катарській Досі, Катар Total Energies Open WTA 1000 від тандему з Японії Ері Ходзумі і Макото Ніномії. Дебютантка дорослого чемпіонату Європи з важкої атлетики, що триває у Болгарії, вихованка Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Юлія Ковальова з Кривого Рогу посіла п'яте місце у сумі двоборства у ваговій категорії до 49 кілограмів. Бажаємо їй нових перемог і успіхів. Капітан і бігмен баскетбольного клубу Дніпро Станіслав Тимофеєнко вшосте увійшов до чергової символічної збірної восьмого тижня регулярного чемпіонату Суперліги України, протягом якого було зіграно 15 матчів, 6 на майданчику спортивного комплексу «Олімп» у Южному, ще 9 зустрічей відбулося у Рівному. Окрім нього, у квінтеті Елайджа Джойнер з Рівного, Олександр Кольченко з Старого Луцька, Вадим Заплатинський зі столичного «Київбаскету» та Максим Нікітін із Запоріжжя. За допомоги олімпійських цінностей до здорового способу життя у рамках всеукраїнського проєкту, започаткованого Національним олімпійським комітетом України «Доу лайк Олімпіанс», дослівно українською мовою «Роби як олімпійці», який покликаний залучити якомога більше бажаючих займатися фізичною культурою і спортом. Подібний захід відбувся на базі спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з художньої гімнастики Дніпровської міської ради, одного з кращих навчальних профільних закладів держави з цього олімпійського виду спорту. За допомоги олімпійських цінностей до здорового способу життя в рамках всеукраїнського проєкту, започаткованого Національним олімпійським комітетом України «Doo Like Olympians», дослівно українською «Роби як олімпійці», який покликаний залучити якогома більше бажаючих займатися фізичною культурою і спортом, спеціалізовану дитячо-юнацьку спортивну школу Олімпійського резерву з художньої гімнастики Дніпровської міської ради, одного з кращих навчальних профільних закладів держави, з цього олімпійського виду спорту відвідали очільник обласного відділення Національного олімпійського комітету України Михайло Кошляк та керівниця Регіональної федерації художньої гімнастики, заступниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ірина Грицай. Художня гімнастика – це один із видів олімпійських видів спорту. Художня гімнастика Дніпропетровщини демонструє надвисокі результати. У нас велика кількість дітей займається художньою гімнастикою. Ми надалі будемо робити все, аби розвивати даний вид спорту, щоб прапор нашої держави майорив на міжнародній арені і наші дівчата представляли Дніпропетровщину на олімпійських іграх. Ми вдячні і благодарні всім спортсменам, які займаються таким красивим видом спорту, як художня гімнастика.
особа благодарність президенту Федерації художньої гімнастики Дніпропетровської області Ірини Гриця за розвиток, за її натхнення, за її можливості. Далі обоє разом з учасником 5 олімпіад, бронзовим призером 28-х літніх олімпійських ігор в Афінах з веслування академічного Олегом Ликовим зустрілися та поспілкувалися з тренерсько-викладацьким складом школи, вихованцями навчального закладу та їхніми батьками. Михайло Кошляк у своєму привітанні особливо тепло подякував останнім за турботу і допомогу, яку вони надають у цей складний час. А зірковий гість на власному прикладі зробив наголос на олімпійських цінностях, значенні фізичної культури та спорту у житті молоді в незалежності від того, хто яким видом займається. Я зараз в тому статусі, що в мене нема мого виду спорту чи не мого виду спорту. Для нас зараз весь вид спорту – це наш український вид спорту, і в тому числі художня гімнастика. І я хочу побажати підростаючому поколінню зусилля для гарних результатів і попасти на Олімпійські ігри, коли їм буде час. На завершення зустрічі мала місце символічна руханка. Всі її учасники отримали пам'ятні сувеніри від Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області і традиційно сфотографувалися на загальну світлину на згадку про захід до УЛАЕК Олімпіадс 2024 у нашому місті. За ініціативи головного тренера Дніпровського спортивного клубу «Іппон», заслуженого тренера і майстра спорту України Андрія Зими, четвертий дан Шотокан карате, на татамі дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста відбувся семінар, який провів один з найуспішніших наставників нового покоління і формації, один з засновників і головний тренер провідного спортивного клубу України, лідер з Чернівців та національної збірної Республіки Молдова з карате, майстер спорту України міжнародного класу Андрій Лазаренко. Він виховав близько 20 майстрів спорту України та одного заслуженого майстра спорту, срібного призера чемпіонату світу і бронзового других європейських ігор Валерія Чоботаря. Нині він опікується молодою зіркою вітчизняного карате Андрієм Заплітним, п'ятиразовим чемпіоном України та бронзовим призером чемпіонату Європи серед молоді. Звісно, з таким доробком титулованому тренеру було що передати, порадити, поділитися, продемонструвати та навчити понад 70 учасників семінару, які завітали на тренінг з усіх куточків регіону. Тим паче, що востаннє пан Андрій подібне у Дніпрі практикував у вже далекому 2018 році. Я, скажімо так, стараюсь передати якісь свої знання, те, що, скажімо так, саме в нашій школі, я сам з Чернівців, з Буковини, де вона, наша школа, все одно, хоч ми з однієї країни, є якісь моменти, нюанси, які різняться. От я приїхав, скажімо так, передати якісь наші напрацювання саме спортсменам з Дніпра. Ми на першому тренуванні відпрацьовували контратакуючі дії, і на другому будемо додавати, більше працювати над атакуючими діями. На семінарі приймає участь близько 70 учнів з різних клубів, з різних клубів Дніпропетровщини. Рівень спортсменів, я рахую, що дуже хороший. У вас в вашій області є і переможці дитячих прем'єр-ліг, і серії А. Тобто це спортсмени, топ-спортсмени світового рівня. Тому мені дуже приємно працювати і підвищувати, скажімо так, рівень вашого карате Дніпропетровського. Більш детально про семінар у випуску новин спорту Дніпро ТВ у середу. А на цьому поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.